після завершення основної сесії ЗНО відповідно підсумки. З позитивного в нашій області все відбулось спокійно. Лише двох учасників під час тестування з української мови і літератури позбавили права проходження тестів. Їхні роботи анульовані. У них виявили ввімкнені мобільні телефони. А оскільки це обов'язковий предмет, то для цих випускників вступна кампанія у виші завершилася, так і не стартувавши. Загалом на Тернопільщині на зовнішнє оцінювання цього року зареєструвались 5742 осіб. В залежності від навчального предмету кількість зареєстрованих є різною, зокрема історія України 4801, математика 2241, фізика 571, хімія 695, біологія 1947, географія 2622 особи, англійська мова 1775 осіб, французька мова лише 5 виявили бажання складати цей тест в області. Німецька – 119, іспанська – 3. І на тести з російської мови зареєструвались 12 осіб. Як повідомив відповідальний за ЗНО в нашій області Юрій Шайнюк, явка зі всіх предметів на Тернопільщині висока у межах 95%. Причому 100% явка з французької, іспанської мови і досить велика – понад 90%, а саме українська мова, література – 96,6%, 94% – англійська, 95% – математика та історія України, 93% – біологія, 93,5% – географія, 90% – фізика, 90,5% – і лише хімія – 88%. Ну і російська мова в нас лише 58%, але це так, 12 зареєстровано, 7 прийшло. Взяли також участь у цьогорічному ЗНО і 6 дітей з особливими потребами. Варто зауважити, всі 11-класники складали державну підсумкову атестацію у школах у вигляді ЗНО. Відповідно, отримані результати вплинули на відзнаки. Кількість медалістів зменшилася. Із 690 претендентів відзнаки отримали лише 420. З них 234 – золоті медалі та 185 – срібні. Найкраще підтвердили свої медалі, тобто те, що подали попередні дані і ті, що є після зовнішнього незалежного оцінювання, це претенденти загальноосвітніх навчальних закладів міста Чорткова, Підгаєцького району та Заліщицького району. Чортків було 16 претендентів, підтвердили 14. Заліщицький район було 27 претендентів, підтвердили 20. І Підгаєцький район було 9 медалей, підтвердило 7. У Тернополі зі 172 претендентів лише 117 випускників отримали медалі. Однак у порівнянні із тестуванням 2016-го цьогоріч показники балів майже зі всіх предметів вищі. Є на Тернопільщині також 5 200-бальників. Це з міста Теребовлі. Кірдей Христина Юрівна – це предмет біологія. Завалівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів – це Підгаєцький район. Шпак Надія Романівна – також біологія. Бережанська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 – Польовий Назарій Іванович – географія. Тернопільська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 16 – Семків Мирослава Ростиславівна – біологія. І Тернопільський технічний ліцей Тернопільської міської ради – математика. Офіційні звіти всіх результатів від Українського центру оцінювання якості освіти оприлюднять наприкінці серпня. А вже з 3 до 12 липня відбуватиметься додаткова сесія ЗНО.